станом на сьогодні, так, в принципі, на 06 вже було відомо про те, що в Смілянському районі з'явилася ще раз ще одна позитивна підтверджена людина на COVID-19. Дана жінка похилого віку була направлена до нас з іншого медичного закладу до міської лікарні інфекційне відділення. Це було 1 числа. Приймала черговий лікар та чергова медична сестра. Тобто контактів була обмаль. Дану людину прийняли в відповідності до захисних індивідуальних засобах. Було покладено людину відповідно до окремого боксованого приміщення з окремим входом, де не суміжнює з іншими хворими та пацієнтами. Потім, після того, як ми поклали, було зроблено експрес-тест повторно, оскільки попередньо також іншим лікувальним закладам робилося, він був негативний, нашим лікувальним закладам також повторно зробилося, виявило негативний результат. Але у зв'язку з тим, що нашими інфекціоністами було все ж таки підозра, у зв'язку з тим, що ми на сьогоднішній день відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я 722, це про організацію надання медичної допомоги на коронавірусну хворобу, де чітко там встановлюється алгоритм, які є випадки, вони перераховується, є підозрілі випадки, ймовірні випадки. Дана жінка підпадала під підозрілий випадок. Хоч вона не контактувала і не була за кордоном, це одним із головних критерій епідемічних ознаки, але ж все ж таки у людини була висока температура і вже було діагностовано лівобічна пневмонія з попереднього закладу. У зв'язку з тим, нашими лікарями було взято зразок на ПЛР-тестування, та наступного дня, було 2 числа, направлено в лабораторний Черкаський центр стосовно визначення на позитивний або негативний результат. Результат офіційно ми отримали пізно ввечері, це було 5 числа, фактично десь о 8 годині вечора нас повідомили про те, що є позитивний випадок на жінку, яка перебуває у нас в інфекційному відділенні. Після отримання інформації, оскільки нас вже смілі другий раз, ми вже штовхуємося з таким випадком, у нас є опит, і ми вже знаємо відповідності до нормативної документації, як і діяти. Ми по гарячим під аналізом, слідам, як скажуть, зв'язалися з усіма черговими, які в той час до неї приймали. Було виявлено всі ознаки та підстави, як приймалися хвора, в якому виді, в якому індивідуальному захисту, відповідності до наказу даного. І після цього приймалися рішення. На сьогоднішній день прийнято рішення. Один лікар, який на той період чергував, це був 1 числа, він на сьогоднішній день знаходиться на самоізоляції. Це для того, щоб убезпечити можливість. Хоч він був в індивідуальному захисті, але ж ми вирішили таким і тим шляхом, щоб все ж таки застереженість була. В даного лікаря взяв то аналіз на ПЛР-дослідження. Воно вже відправлено було ще вчора, миттєво зранку, тобто було відреаговано. На сьогоднішній день чекаємо результати. У зв'язку з тим, що в нас інфекційне відділення знаходиться віддаль від головного корпусу, то контактність даної хворої з іншими хворими пацієнтами або медичними працівниками була обмаль, що дало нам можливість мінімізувати і мінімально визначення контактність з даною хворою. Тобто всі дії відповідно до алгоритму були нами виконані, і на сьогоднішній день ми чекаємо результати тестування ПЛР. Маємо вже
інформацію від районної державної адміністрації, від адміністрації заступника головного лікаря, їхні дії. З їхніх слів, з офіційних, вони також пояснюють, що дану людину вони прийняли по самозверненню, відповідності дотримання всіх умов також даного наказу 722-го. Тому ми все ж таки сподіваємося, що контактних хворих, які інфіковані, не буде виявлено. Наприклад, як в попередньому у нас булому випадку, це, я вважаю, найідеальніший випадок, де спрацювала сімейна медицина медична і відповідальність даної особи, де вони спільно з зусиллями змогли передбачити всі ризики для того, щоб контактні особи не могли інфікуватися. І завдяки тільки цим діям на сьогоднішній день ми маємо тільки в місті Смілі одну людину, яка позитивно виявлена на коронавірус. На сьогоднішній день інфекційне відділення забезпечено доволі на 100%, ну, фактично десь на тиждень, можна з упевненістю сказати. Щодо інших закладів, на жаль, менша забезпеченість. Ми більшу чергу давали акцент на інфекційне відділення, оскільки там найбільший ризик того, що людина при самозверненні або при направленні екстреної медичної допомоги може бути ознаки або підозра на коронавірус. Наша медична бригада, яку ми створили, вже працює другий тиждень і виїжджає на забір до хворих, які звертаються за допомогою. Поки що має і засоби індивідуального заходу, але вони швидко закінчаться. Чому? Тому що людина, яка виїжджає приблизно на 10-15 хворих, вона постійно міняє даний засіб. Тобто фактично, якщо ми виїжджаємо до однієї особи, на одну особу йде індивідуальний захист. Це дотримання правил і запобігти розповсюдженістю коронавірусу. Це є правильно, я вважаю, на сьогоднішній день. Тому, звісно, даний індивідуальний захист на медичній бригаді дуже швидко закінчується. Але є дуже велика кількість небайдужих і підприємців, і громадян, які все ж таки самі долаштовуються до даної нашої проблеми, закупляють нам, допомагають. І ми сподіваємося, дана підтримка і далі буде до медичних закладів у зв'язку з тим, що ми це потребуємо. І потребуємо, на жаль, великих кількості. Хоч на сьогоднішній день, ще раз повторюсь, наша лікарня не є госпітальною лікарнею, яка приймає хворих на коронавірус.